Україну на пісенному конкурсі Євробачення 2020 буде представляти гурт Go A. Вони набрали найбільшу кількість балів і від суддів, і від глядачів. Фіналісти обирали серед 6 учасників. Як це було, дивіться далі. Це переможна пісня «Соловей» гурту «Гоуей». Вони здобули перше місце на національному відборі на пісенний конкурс Євробачення 2020. Від суддів та глядачів отримали максимальну кількість балів. Ось я не можу повірити. Ну, мені здається, що зараз будильник зазвонить, і я піду проводити репетицію. Так, або зараз кіт мене розбудить. Переможці розповіли, що на сцені виступають вже 7 років. Їхній меседж – іди за музикою. Так закликають фанатів слухати їхні пісні. Також самі розповідають, що взяти участь у національному відборі їм запропонували їхні фанати. Написати в соцмережі, чому ви не йдете на Євробачення. Ну, мені здається, ви можете достойно там представити нашу культуру і все таке. Ми подумали, ну дійсно, ми можемо туди піти, ми підемо, ризикнемо. За словами учасників, передусім в Роттердамі планують пропагувати українську культуру. У фіналі національного відбору Євробачення 2020 змагали 6 учасників. Боротись за перемогу у травні Гоуей поїде у Нідерланди. Пісенний конкурс Євробачення 2020 відбудеться 12, 14 та 16 травня в Роттердамі. Лілія Гончарук, Олена Блізнякова, Юлія Стріжалко. Новини на Суспільному.